Антуан де Сент-Екзюпері, «Маленький принц», розділ 5. Кожного дня я щось дізнавався про його планету, про те, як він вирушив звідти в мандри, як подорожував. Він розповідав про це поступово, між іншим. Так, на третій день я дізнався про трагедію з баобабами. Це теж сталося завдяки Баранцеві, бо маленький принц, ніби пойнятий тяжким сумнівом, раптом запитав мене: «Скажи, правда ж, баранці їдять кущі?» «Так, це правда». «О, я радий!» Я не зрозумів, чому важливо, щоб баранці їли кущі. Але маленький принц додав: «Виходить, вони і баобаби їдять?» Я сказав маленькому принцові, що баобаби – це не кущі, а величезні, як дзвіниця, дерева. І хоча б він привів навіть цілий табун слонів, вони не з'їдять жодного баобаба. Почувши про табун слонів, маленький принц засміявся. Їх довелося б поставити один на одного. А тоді розважливо сказав: «Перш ніж виростуть, баобаби спочатку бувають маленькі». «Це правда, але нащо тобі, щоб баранець їв маленькі баобаби?» «Ну як же», – відповів він, ніби мова йшла про щось зовсім очевидне. І мені довелося добре подумати, доки я не зрозумів, у чому річ. І справді, на планеті маленького принца, як і на всіх інших планетах, росли корисні трави і бур'яни. Отже, там є добре насіння корисних рослин і шкідливе насіння бур'янів. Але ж насіння невидиме. Воно спить, сховане в землі, доки якісь насінинці не заманеться прокинутись. Тоді вона потягається і спершу несміливо пускає до сонця паросток – чарівну, маленьку, безневинну травинку. Якщо це редиска або троянда, хай собі росте. А коли це якийсь бур'ян, треба одразу, як тільки розпізнаєш той паросток, вирвати його з корінням. На планеті маленького принца було жахливе насіння. То насіння баобабів. Ґрунт планети був геть уражений цим насінням. А баобаб – така рослина, що коли розпізнаєш її надто пізно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить усю планету. Він проб'є її своїм корінням. І якщо планета дуже маленька, а баобабів дуже багато, вони розірвуть її на шматки. Є таке правило, казав мені згодом маленький принц: прибрався сам уранці, ретельно прибери і свою планету. Треба виривати баобаби одразу ж, як тільки побачиш, що то не троянди, бо молоді паростки троянд і баобабів майже однакові. Це дуже нудна робота, але й дуже легка.